ми давайте привітаємо на цій сцені ще одну переможницю фестивалю «Київщина молода». Вона є володаркою другої премії. Це Марія Гончарук. Я переконана, що композиція, яка зараз прозвучить у її виконанні, вам всім добре відома. І ви можете не лише підспівувати, а й просто танцювати. Домовилися? Тож зустрічайте, Марія Гончарук! На фестивальній сцені «Київщина молодої». Ваші оплески не жалійте!